Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про поновлення податкових перевірок. Президент підписав закон про скасування мораторію. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця відділу управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Наталія Біцаєва та заступник начальника відділу управління оподаткування фізичних осіб Ігор Саханов. Вітаю вас. Пані Наталя, тож роз'ясніть, будь ласка, які документальні перевірки поновлюються вже з грудня поточного року? 5 грудня 2023 року президентом України підписано закон від 9 листопада 2023 року номер 3453 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо скасування мораторію на проведення податкових перевірок. Зазначений закон набрав чинності з 8 грудня 2023 року. У зв'язку з набранням чинності зазначеного закону поновлюються документальні перевірки, що були розпочаті та не завершені до 24 лютого 2022 року на невикористаний строк, крім перевірок, для яких підпунктами 1.4 підпункту 69.35 Податкового кодексу України діє мораторій. Слід зазначити, що у зв'язку з набранням чинності зазначеного закону та з урахуванням, на жаль, нашого сьогодення, перевірки під час дії воєнного стану проводитимуться виключно за наявності безпечних умов для їх проведення, а саме безпечного доступу до територій, приміщень, які використовуються для провадження господарської діяльності, та або є об'єктами оподаткування, або використовуються для отримання доходів, доступу, допуску до документів, довідок фінансово-господарської діяльності, про отримані доходи, видатки платника податків та до іншої інформації, яка пов'язана з обчисленням, сплатою, нарахування податків, зборів, платежів, про дотримання вимог законодавства, контроль за дотриманням яких покладено на контролюючий орган, а також до фінансової звітності, статистичної звітності в порядку та на умовах, які передбачені діючим законодавством. Також за умови безпечного доступу для проведення інвентаризації основних засобів, товарно-матеріальних цінностей, готівки, зняття залишків товарно-матеріальних цінностей, коштів. Слід зазначити, що для документальних та фактичних перевірок, які були розпочаті, поновлені, але не можуть бути завершені у зв'язку з виникненням обставин, зазначеним в цьому підпункті, або у зв'язку з поданням платником податків повідомлення у відповідності до вимог, передбачених підпунктом 69.28 Податкового кодексу, або ж за вмотивованою заявою платника податків, такі перевірки зупиняються до завершення дії таких обставин, які стали перешкодою для неможливості їх проведення, або усунення перешкод щодо проведення таких перевірок. Такі перевірки зупиняються за рішенням керівника, яке оформлюється наказом, який підписується керівником, заступником або уповноваженою особою контролюючого органу. Копія такого наказу направляється до електронного кабінету платника податків з одночасним надісланням на електронну адресу платника податків інформації про вид документа, дату та час його надіслання до електронного кабінету. Такі обставини зупиняють перебіг строку проведення перевірки з подальшим її поновленням на невикористаний строк. Потім після усунення так перевірка може поновитися? Так, звісно, після усунення обставин і перешкод, які стали неможливістю проведення, це те, що я казала, перед цим, якщо буде відсутній безпечний доступ або можливість для їх проведення, такі перевірки поновлюються на невикористаний строк. Зрозуміло. Пані Наталя, яка кількість перевірок поновлена підрозділом податкового аудиту наразі на Дніпропетровщині? У зв'язку з набранням чинності закону щодо скасування мораторію на документальні перевірки управлінням податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській
Луганській області поновлено 14 планових документальних виїзних перевірок, що були розпочаті, але не завершені, до 24 лютого 2022 року. Термін їх поновлення відновлено на невикористаний срок. Тобто до початку повномасштабного вторгнення, так, тобто почались. До початку повномасштабного вторгнення. А на які вторгнення? Перевірки буде діяти ще мораторій? З 1 грудня 2023 року до 1 грудня 2024 року залишається мораторій на проведення документальних перевірок платників єдиного податку першої та другої груп. Крім перевірок, пов'язаних з припиненням підприємницької діяльності фізичної особи, підприємства та або таких, що проводяться на звернення платника податків. Також продовжено мораторій на проведення перевірок платників податків, розташованих на тимчасово окупованих територіях, територіях активних та можливих бойових дій, а в разі зміни платником податку з місця знаходження на іншу територію України до дати проведення державної реєстрації зміни місця знаходження. Крім документальних позапланових перевірок, які проводяться на звернення платника податків, платників, за якими отримана інформація, що свідчить про порушення податкового законодавства з питання оподаткування доходів, які здійснюють діяльність в сфері виробництва та або реалізації підакцизної продукції, організації та проведення азартних ігор в Україні, платників податків, які надають фінансові платіжні послуги, платників, за якими отримана податкову інформацію, що свідчить про порушення платником валютного законодавства в частині дотримання граничних строків надходження товарів за імпортними операціями та або валютної виручки за експортні операції, в частині контролю за трансферним ціноутворенням, у разі подання уточнюючого розрахунку за період, що перевірявся, також платників, по яким при розгляді заперечення до акту перевірки прийнято рішення щодо проведення перевірки, платників, які прийняли рішення щодо припинення діяльності платника, платників, які декларують від'ємне значення або бюджетне відшкодування з ПДВ у сумі більше 100 тисяч гривень. Якщо на платника подана скарга щодо нескладання та нерегістрації ним податкових та або акцизних накладних, допущення помилок податково-накладних та або акцизних накладних, трансферної перевірки, контролюючим органом після проведення документальної планової або позапланової перевірки отримана інформацію та або документи від іноземних органів. У разі отримання інформації, що свідчить про ведення нерезидентом господарської діяльності через постійне представництво на території України без взяття на податковий облік. Також продовжено мораторій на проведення фактичних перевірок за місцезнаходженням об'єктів оподаткування чи об'єктів, пов'язаних з оподаткуванням, які розташовані на тимчасово окупованих територіях України, територіях активних бойових дій, територіях можливих бойових дій, крім перевірок платників податків, які здійснюють діяльність в сфері виробництва та або реалізації подакцизної продукції, грального бізнесу, купівлі-продажу іноземної валюти та суб'єктів, які проводять господарську діяльність без державної реєстрації як суб'єкта господарювання, до дати завершення можливих бойових дій. Розуміємо. Пане Ігоре, ви зазначили про території, на яких ведуться бойові дії. А ким визначається перелік таких територій, щоб розуміти, що на них діє мораторій? Перелік територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, визначається установленим Кабінетом міністрів України порядку. Дати завершення тимчасової окупації, завершення бойових дій, припинення можливих бойових дій визначається відповідно до даних переліку територій. Дякую. Пані Наталю, а за якими критеріями визначатимуть підприємства для формування плану графіків Державної податкової служби? Так, значить, за якими критеріями визначають підприємства для формування плану графіку? Слід зазначити, що з 1 грудня 2023 року по 31 грудня 2024 року включно до плану графіка проведення документальних планових перевірок на 2023 та відповідно 2024 роки можуть бути включені виключно наступні платники податків. По-перше, це платники податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва та або реалізації підакцизної продукції.
По-друге, це платники податків, які здійснюють діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор в Україні, тобто це гральний бізнес. По-третє, це платники податків, які надають фінансові або платіжні послуги. По-четверте, це нерезиденти, які здійснюють або здійснювали в Україні діяльність через відокремлені підрозділи, у тому числі постійні представництва, та або відокремлені підрозділі, у тому числі постійні представництва нерезидента високого ступеня ризику. У зв'язку з прийняттям зазначеного закону доповнено закон п'ятим пунктом критерієм відбору платників для проведення перевірок. Це стосується інших платників, які на основі показників, які сформовані за підсумками 2021 календарного року, відповідають хоча б одному з таких критеріїв. Це, по-перше, рівень сплати податку на прибуток на 50% і більше, менший, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. По-друге, це рівень сплати податку на додану вартість на 50 і більше відсотків менше, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. Проте слід зазначити, що зазначений критерій не поширюється на платників податків, у яких операції з вивезення товарів за митні межі території України становлять 25 і більше відсотків загальних обсягів постачання. Та одночасно рівень сплати податку на прибуток становить не менше 50% рівня сплати податку на прибуток у відповідній галузі. Третій критерій відбору – це дебіторська заборгованість перевищує кредиторську заборгованість більше, ніж у два рази. Четвертий критерій – це загальна сума витрат, відображених у податковій декларації про майновий стан і доходи, становлять 75 або більше відсотків суми загального річного доходу, задекларованого у такій декларації, за умови, що сума загального річного доходу, отриманого від провадження підприємницької діяльності, становить 10 мільйонів гривень і більше. Наступний критерій – це нарахування та або виплата податковим агентом юридичною особою доходів у вигляді заробітної плати в розмірі менше середньої заробітної плати по підприємствам відповідної галузі у відповідному регіоні. Слід зазначити, що план-графік перевірок може змінюватися з урахуванням форс-мажорних обставин, наявності або відсутності безпечних умов для проведення перевірок та з огляду на вимоги, які встановлені під пунктом 69 прим. 2 Податкового кодексу України. При цьому оновлений план-графік оприлюднюється на офіційному веб-сайті центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, не пізніше останнього числа місяця, в якому було затверджено такий оновлений план-графік. Слід зазначити, що у подальшому під час формування плану графіка проведення документальних планових перевірок на 2024 рік податковим органам будуть враховуватися наступні показники позитивної динаміки. Це стосується рівнем сплати податку на прибуток та податку на додану вартість по відповідній галузі за 9 місяців 2023 року. У разі, якщо податковим звітним податковим періодом для податку на прибуток платника податків є календарний рік, то на початку року будуть враховуватися показники за попередній 2022 рік. Будуть враховуватися також позитивна динаміка щодо рівнів нарахування та або виплати податковим агентом юридичною особою доходів у вигляді заробітної плати за 9 місяців 2023 року. Після настання граничних строків для подання податкового розрахунку сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платника податків фізичних осіб і сум отриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску за 4 квартал 2023 року враховуватимуться показники за 4 квартали 2023 року. Ось такі показники позитивної динаміки будуть враховуватися при плануванні наступного плану графіку на 2024 рік.
Пане Тарі, чи правильно я зрозуміла, що підприємці, власники бізнесу можуть побачити, так, чи йдуть до них з перевіркою у цьому ж плані графіку, ознайомившись попередньо, так? Звісно. Вони знатимуть про цю перевірку. Так, да, звісно. Дякую. Пане Ігоре, підсумовуючи, скажіть, будь ласка, чи будуть проводитись документальні перевірки платників податків фізичних осіб, які були розпочаті, але не завершені до 24 лютого минулого року? Не будуть. Ні. Не будуть. Зрозуміло. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про поновлення податкових перевірок. Президент підписав закон про скасування мораторію. В гостях нашої студії були начальниця відділу управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Наталя Біцаєва та заступник начальника відділу управління оподаткування фізичних осіб Ігор Саханов. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте нас на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. До зустрічі в ефірі.